Загартованого в боях десантника у цьому респектабельному юнаку видає хіба що татуювання на руці та тактична борода. Віталій Кобрин в армії з 2012-го. Під час Майдану готовий був звільнятися. Та анексія Криму розставила усе на свої місця. Уже в березні львівська 80-ка піднята по тривозі. Далі довгий бойовий шлях. 4,5 роки на фронті. Звільнення Слов'янська – один з найяскравіших епізодів. Де знаходиться Слов'янська ТЕС? Ось це був такий перший дуже серйозний бій у нашого підрозділу. У нас у нашій роті був перший загиблий. Ось це був такий для нас як удар, так і мотивація. Якийсь страх, навіть чи побоювання, замінило інше почуття – це почуття помсти. Після перших перемог та звільнених міст для десантників нове випробування. Оборона Луганського аеропорта в повному оточенні. Там Віталій дізнався справжню ціну незалежності. Мені згадується 24 серпня, на День Незалежності, коли ворог вітав нас цим днем. Я не пам'ятаю, щоб за цілий день була якась маленька передишка від обстрілів. Тобто цілий день на нас сипали все, що тільки можна було. Повернувся до мирного життя десантник лише минулого року і одразу влився в громадське життя рідного міста. Продовжив здобувати вищу освіту і влаштувався працювати у міськраду. Ну, я мушу сказати, що людина змінилася досить. Змінилася в таку настільки правильне, потрібне русло для України на сьогодні. Він не дає нам спокою. Він кожного дня приходить з новими ідеями, хорошими ідеями для міста. Побував на безпекових тренінгах за кордоном і запалився ідеєю створити аналог служби 911. Навіть знайшов приміщення на околиці. І вміщати єдиний аналітичний центр, який буде працювати по принципу гарячої лінії, куди людина зможе звернутися. Також при центрі буде знаходитися підрозділ ДСНС, також буде підрозділ поліції і також відділ по охороні громадської безпеки. З іншими ветеранами створили спілку атовців. Ті, хто захищав мирне небо на сході, знають, як вберегти безпеку вдома. Воно буде мати дуже такий позитивний вигляд, коли самі атовці зі своїм баченням, зі своїм таким порівнянням вже до території мирної, після території військових дій, я думаю, що от вони якраз будуть реалізовувати своє бачення стосовно мирного, стосовно навколишнього середовища. Зараз Віталій багато подорожує. Каже, мріє таки побувати у мирному, але українському Луганську. Юрій Грун, Юрій Олійник, Західнет новини.